Студии. Итак, встречайте, друзья. Виталий Новак, замдиректора медиагруппы «Автоцентр». Добрый вечер всем. Добрый вечер. Также в нашей студии Игорь Диденко, это народный депутат, член комитета по вопросам транспорта. Здравствуйте. Добрый вечер. И, конечно же, представитель национальной полиции Украины, это первый заместитель начальника департамента патрульной полиции Алексей Белошицкий. Добрый вечер. Доброго вечера. Меня зовут Александр Федченко. И вы, друзья, также к нашему эфиру можете подключиться. Мы будем очень рады слышать вас. Конечно же, у нас есть Viber, это 067-122-160, это наш номер. Пишите, можете уже просто сейчас начинать это делать. Номер, прямой номер студии, прямого эфира 377-55-85. Если вы смотрите нас не в Киеве, 044, это код города Киев. Конечно же, нас интересует вопрос. Вы сегодня видели ли патрули с трукамами, с приборами по измерению скорости? Может быть, уже имели разговор с полицией? Может быть, у вас уже, не знаю, там оштрафовали? Не знаю. Если уже штрафуют. Пока не штрафуют, вроде, да, Алексей? Ні, поки що до відповідальності ми не притягуємо, тому що система працює в пілотному режимі і фактично на даний момент ми попереджаємо, так би мовити, попереджаємо, що вже з наступного вівторка запрацює ця система і вже будемо притягувати до відповідальності, а штрафи, нагадаю, що від 255 до 510 гривень в залежності від тої межі, на яку перевищив водій саме дозволену швидкість руху. Якщо це понад 20 км на годину, то це 255 гривень, а понад 50 км на годину вже 510 гривень. А що таке взагалі попередження? Це просто зупиняється транспортний засіб, підходить поліцейський і так пальцем ай-яй-яй? Чи можливо писає якесь? Насправді, саме от те, що ми працюємо в пілотному режимі, це я сказав, так би мовити, попередження. Тобто ми зупиняємо транспортний засіб, проводимо, так би мовити, профілактичну просвітницьку роботу. Адже це також дуже, дуже важливо. Поспілкуватися, пояснити. І ви знаєте, дуже багато водіїв, яких ми зупиняємо, після розмови з нами кажуть, що так, вони десь навіть і не хотіли би порушувати, і фактично жаліють про це, але от на майбутнє обіцяють не порушувати. Це також важливо, адже наша задача – це превенція. Це не притягнути якомога більше водіїв до відповідальності. А саме в превентивному порядку відпрацювати ті певні ділянки, які мають підвищену аварійність, ті певні ділянки, які фактично є небезпечними саме через порушення швидкісного режиму. Ну, бачите, ви кажете превентивну діяльність. Я впевнений, зараз ми будемо вмикати телефонну лінію і, напевно, 90% будуть казати, що ось, знову по кущам розставлять ці труками, будуть зупиняти, як завжди, в тих місцях, де нема аварійності і так далі, тому подібне. Ви відчуваєте якесь недовіру? Так, казати можна багато що, і я вважаю, що говорять ті, хто фактично не розібрався в ситуації, адже є чітка вказівка про те, що патрульний автомобіль має знаходитися, фактично прилад має знаходитися поряд з патрульним авто, яке має проблискові маячки, увімкнені проблискові маячки синього кольору, і ми стоїмо виключно в тих місцях, де попередньо встановлені дорожні знаки, які попереджають про це. Тому говорити про те, що ще більш відкрито і прозоро робити це, напевно, неможливо. Тому це саме для превенції, адже ми максимально, і ще й робимо оголошення на сайті, на сторінках Фейсбуку, тобто максимально говоримо про те, що ми там будемо. Тобто потрібно ще адреси дати. Точно, де вони будуть стріляти. Є список дорог, ми його опублікували. Доріг, але адрес нема. Мене інтересує зараз, в першу чергу, ми ж зараз говоримо про те, що ці камери будуть стояти і на трасах, і в містах, да? Тобто, і патрулювати те ж саме, що ми неоднократно обговорювали, це скорість в містах 50 км в час. Насправді, загальне правило – це 50 км на годину. Проте
правила дорожнього руху містять пункт 12.8, який говорить про те, що органи місцевого самоврядування, фактично власники доріг або органи, на яких покладено на обов'язок їх утримання, можуть за погодженням з Національною поліцією, з уповноваженим підрозділом, яким є департамент патрульної поліції, приймати рішення про встановлення інших обмежень швидкісного режиму, на відміну від того, який є там, де це дозволяють дорожні умови. От якщо ми візьмемо проспект Бажана там, чи проспект Перемоги, то однозначно моя особиста це думка... Це до того, поки ще Шулявський міст стоїть. Моя однозначна думка – це те, що там дійсно можна встановлювати інші знаки обмеження швидкості. І наскільки мені відомо, на цьому тижні, найближчим часом Київська міська державна адміністрація саме має прийняти таке рішення. У мене ще одне питання до вас цікаве. А напевно, от, якщо сказати от сьогодні нашим телеглядачам, радіослухачам в Києві, там, в Харкові, в Одесі, в кожному місті є величезні проспекти, по яким можна їхати трошечки швидше, ніж 50 км за годину. Чи можна там завтра, післязавтра побачити патрулі, які все ж таки будуть з руками стояти? Чи, можливо, у наступний вівторок, які будуть, в принципі, штрафувати за 50 плюс 20, ну, скажімо так, за 10. Вже 10, да. Ну, добре. 61 кілометр за годину. Чи можна отримати буде штраф? На проспекті Перемоги. Дивіться ще раз. Починаючи з сьогодні і по наступний понеділок включно ми працюємо в пілотному режимі. Без притягнення до відповідальності. Місця, де можна буде, де вже можна побачити патрульні екіпажі, які проводять цю роботу, вони опубліковані і, скажімо, все і на вашому сайті так. Да, є. І вже з вівторка, наступного вівторка, так можна буде побачити, як вже притягують до відповідальності. Проте, ще раз наголошую, це не є нашою ціллю. Це лише як додатковий елемент. Саме основне – це превенція. Це саме попередження правопорушень і можливих тяжких наслідків. У мене питання до вас. От, Ігор Диденко, скажіть, ви як представник депутатського корпусу, чому так складно і довго ми до цього йшли? Ну, з часу вже, скільки років? Роки пройшло. Ми вже 3 роки точно тут в ефірі, ось в цій студії, говоримо про те, що потрібно вже розпочинати контролювати швидкість. Наші телеглядачі, радіослухачі теж з цим погоджуються. От ми зараз будемо вмикати лінію, ви зараз самі почуєте. Допоможіть вже зробити якийсь лад на наших дорогах. У нас закінчується ця чверть, тому вже будемо відповідати в наступній чверті. Що ж, друзі, це Радіо Голос Столиці, це перший автомобільний канал. Залишайтеся з нами, через пару хвилин зустрінемося. Это первая передача на радио «Голос столицы» на канале «Первый автомобильный». Мы идем в прямом эфире, и мы сегодня говорим о лимите скорости 50 км в час, о трукамах, об измерителях скорости. И мы как раз продолжим на вопросе, который я задавал нашему народному депутату Игорю Диденко. Почему так долго все это происходит? Ну, по сути, уже 3 года мы об этом говорим, и только сейчас, и то на следующей неделе, начнем штрафовать. Я почну с того, еще 3 роки тому. Ми зібрали парламентські слухання, на якому підняли проблематику безпеки дорожнього руху. Всі були, мабуть, учасники цього. Я знаю, всі виступали, говорили, давайте зробимо щось, щоб в країні було менше смертності на дорогах. І ключовий елемент був – це контроль швидкості. І тим часом парламент прийняв законопроект, який дозволяв контролювати швидкість, але досконалість була неякісна. Тим більше маємо історію того, що Конституційний суд тоді відмінив фотофіксацію, і ми разом з поліцією напрацьовували зміни і проходили технічний регламент апаратів, які могли змірювати швидкість дорожнього руху. І ключове питання по нашій реформі, по тим перебудовам, які маємо, да, децентралізації, також ми втратили тут локалізацію проблематики безпеки дорожнього руху. Тому що, якщо говорити, хто відповідає сьогодні за безпеку дорожнього руху, поліція, вона контролює виконання законодавства. Це повинно так бути. Тому в рамках нової суспільної організації життя людей в країні, так, як це роблено в Європі, є спеціальний департамент, наприклад, в багатьох країнах є Рада з безпеки дорожнього руху або Агенція з безпеки дорожнього руху, яка кожного дня займається безпекою дорожнього руху. У нас та інституція не існує, ми її будуємо. Друге питання, що ми створили дорожній фонд.
в якому 5% йдуть на коштів на безпеку дорожнього руху. І також заклали кошти на впровадження автоматичної фотофіксації. Тому що говорили багато, давайте робимо фотофіксацію, але ніхто кошти не давав на це. Зараз ми маємо, і поліція все робить для те, щоб запустити технічно якісний центр, в якому був і робочий кабінет людини, де вона могла побачити своє правопорушення. Так? Це не просто декларація, що, наприклад, ось там лист. Да? Лист, в якому буде написано, зайдіть на сайт, подивіться, будь ласка, це ваша машина. Отаке правопорушення. І щоб це не було оскаржено, да? Тому що ми маємо багато країн, приклади, коли вона запускалась, так, і потім деяким часом із-за вади Україна – це теж приклад. Тут ми вже намагалися запустити, і нічого не вийшло. Ви знаєте, коли суспільний виклик є, є такі речі, коли ми повинні прийняти такі позиції, те, що я говорю, наприклад, в Італії, коли приходить лист, як говорить щастя, да, написано так, якщо заплата зараз – це 50%, якщо через дві неділі – то буде 100%, а якщо через місяць – то буде 250%. Наприклад, у нас же буде приходити лист, в якому говориться, наприклад, це ви, то заплатіть кошти. Якщо це не ви, напишіть, хто це був. Да? І тому виникає таке питання, як в багатьох країнах, вияснення, а чи хто був за кермом. Тому важливо те, що ми прийняли в законопроєкті про паркування, це та відповідальність, яку людина несе за те, що вона передала за користування автомобіль комусь. Тому ти платиш штраф, і потім ти виясняй, з ким ти кому ти давав і хто, наприклад, порушив правила на твої автомобілі. І це, мабуть, урегульовано зараз, так, і в тому, враховуючи законопроект, який ми маємо про паркування, ми можемо вже притягувати заочну відповідальність людей. Тобто закон про паркування був своєго роду от первым, да, шагом в этом направлении, который открыл уже возможности дальше для полностью введения фотофиксации, видеофиксации измерения скорости, да? С юридической точки зрения, да. И сработало это? Для автоматичної фиксации. Так, так. Да. И треба говорити про те, що вот застосування саме трукамів, застосування цієї системи, яку ми використовуємо зараз, можна говорити це як перший крок в запровадженні в подальшому системи автоматичної фіксації. На даний момент ми використовуємо це в ручному режимі, це прилади, які, про які потрібно ми вже стріляти, всі знаємо. Так, в подальшому ми плануємо встановлення спеціальної техніки, яка буде фіксувати швидкість руху транспортних засобів і буде встановлена в службовому транспортному засобі. І під час руху службового транспортного засобу можна буде фіксувати швидкість саме інших учасників руху. І фактично цей прилад, закупівля його є в програмі безпеки дорожнього руху, є на це передбачені кошти в дорожньому фонді, і тому це можна сказати також майбутнє вимірювальних приладів, які будуть працювати не в автоматичному режимі. І також дуже важливо, що вже, я би сказав, величезними кроками крокує саме впровадження системи автоматичної фіксації, яку ми також, на мою думку, будемо бачити досить скоро. Я не можу вас не запитати. Не можу не запитати. Дивіться, от у нас і представник депутатського корпусу, і Нацполіції. Автоматична фіксація – це той шлях, та точка, до якої ми всі йдемо. А що робити з цими бляхами? От якщо зараз ви можете там в ручному режимі стрельнути, зупинити чи бляху, а в там законопроєкті якраз процедура вся прописана. Саме так. Да. І в принципі рішення по номерах європейського зразка чи, так би мовити, іноземної реєстрації, воно вже є і воно фактично було прописано в тому числі і в законі, як ми кажемо, законі про паркування. Там передбачається, що є створений реєстр, який буде містити інформацію щодо особи, яка везла на територію України такий транспортний засіб, і буде, відповідно, вся система притягнення до відповідальності. Вона чітко прописана, і вже зараз внесені зміни до Кодексу України про адміністративні права. Я не розумію, як можна, куди можна надіслати, та, скажімо, вірблюди, да, які там з Молдови, чи там з Білорусі, чи з Росії, чи з хто там завізу. Саша, ти як будете читав, вірніше, закон уже прийнятий. Так там все рівно нічого не зрозуміло. Власник транспортного засобу. Є. Всі рівно суб'єкт. Власник хто? Людина, яка перетинає митний кордон, і вона реєструється, хто в'їхав, да? У нас є телефонний дзвінок. Ну давайте послухаємо. Є так. Доброго вечора.
Добрый вечер. Здравствуйте. Как вас зовут? Александр Киев. Александр. Давно пора. Приветствую. Молодцы ребята. И штрафовать надо как можно больше. Но столько этих украинских шумахеров, но на каждом шагу. И такое вытворяют, что страшное дело. Это давно. А на вашей передаче как-то один эксперт выступал, говорит, так мы ж больше будем тратить бензин с такой скоростью. Так что, человеческая жизнь дешевле, чем цена бензина? Пусть кто будет звонить, об этом подумает. Вы сначала готовы ездить 50 км в час? А? Вы готовы ездить 50 км в час, мы поняли. Спасибо огромное. 50 плюс 9. Саша, я готов. Давайте розкажу питання швидкості. Якщо проаналізувати, що ми робимо в країні, ми зменшимо смертність на дорогах. Це дуже важливий фактор збереження життя людей. І про аналіз ситуації, коли ми провели, і багато фахівців до нас приїжджають, говорять, у вас 40% загибелі людей внаслідок перевищення швидкості. Перше. Друге, ми знаємо чітко локалізацію цих міст, де ходять швидкі траси, да, наприклад, через села, да, де збивають тих людей. І тому ми домовились з поліцією, в першу чергу, локалізувати проблематику швидкості там, де багато гинуть людей. Дуже простий приклад. У четвер була зустріч робоча координаційної ради в Кам'янець-Подільському. Місце Тьощини Зик, в якому перетин там був гори, долини, так, і там багато, десь 150 чоловік гинуло кожного року. Тому що там є дорожня інфраструктура, яка не дозволяла щось зробити. Да? Uh-huh. Були інвестовані кошти державою, так, і з 1 січня цього року не загинула жодна людина. Це приклад роботи конкретно з локалізацією проблеми міста концентрації ДТП. Ми бачимо, що радянське будівництво доріг, яке в нас було, прорізає село, і швидкісна траса, наприклад, Київ-Одеса, да? Багато міст. І ніхто не думає, пішохідні переходи робити, підсвічувати. Це також є в програмі, це буде робитися. Але коли люди бігають, так, і заїжджає автомобіль на швидкості 110 або 120, і не зменшує швидкість, ну, зрозуміло, там потрібно ставити камеру, яка б зберігала життя людей. Тому дуже важливо, що і цих міст концентрації більше 100, де кожного дня, мабуть, кожен неділю, всі скажуть, да, гинуть люди, і ніхто, всі говорять «да», і ніхто не міг зробити. Тому впровадження контроля швидкості – це, в першу чергу, напевно, на те, щоб зменшити смертності. Друге питання – це організація дорожнього руху. Хотів наголосити, що міста отримали децентралізацію. Да? Вони не отримали кошти, але отримали відповідальність. Якщо взяти сьогодні, хто сьогодні забезпечує безпеку дорожнього руху – це міський голова в місті. Якщо це взяти державні траси, він вправі поставити знак, він потрібен. Він вправі поставити, це його обов'язок. І трафік міста також, це не поліція проблематики, і паркування також. Тому дуже важливо задіяти їх в систему також збереження життя людей. Тому що, наприклад, Київ сьогодні 40% людей по ДТП гине в Києві. Потрібно щось робити, тому що багато міст на кільцевій дорогі. Поїдьте, подивіться, взуття лежить людей, хто цей взуття збирає. Це ті люди, які загинули, прибігаючи кільцеву дорогу. Тому потрібно і підсвічувати пішохідні переходи. В державній програмі там багато підсвітки пішохідних і зменшення швидкості в'їзду в місто. Це ціла програма на 120 пунктів, які потрібно виконувати, на це є кошти. І один із елементів – це фотофіксація. Телефонний дзвінок у нас є, давайте приймемо. Доброго вечора. Да, добрий вечір, мене звуть Павло, постійний ваш слухач, вітаю Сашу, Віталію і гостей. Якщо дозволити, три ремарочки такі невеличкі. Давайте. Із того, що я почув. Із того, що я чую, що фото-відеофіксація швидкості для євроблях буде надходити власникам автотранспорту, я хочу сказати, по-перше, ці власники – це жителі молдавських сіл, які більше ніколи не в'їдуть в Україні. Це буде просто на деревню дідушки, ніхто це не заплатить. І люди, які будуть порушувати, будуть продовжувати далі. Друга ремарка. Я їжу на українських номерах, я законослухняний громадянин. Цієї введення ви просто розлючуєте проти себе. Розумієте, я як законослухняний громадянин буду їхати і боятися штрафу, а хлопчики 19-річні на євробляхах боятися не будуть нічого. І третє, саме головне, із того, що я чую від нашого уряду, парламентаря, що про саме євроблях ніхто вирішувати не збирається. Їх не збирається перевозити ні на українську реєстрацію, і що їх збирається просто надсилати власникам. Я роблю висновок, що ніхто нічого з євробляхами робити не буде. А що стосується поліції, ну, хотілося б, але на сьогоднішній день поліція настільки імпотентна, що вона не здатна не вирішити нічого. Я коли бачив прилуси з однією включеною лівою фарою ближнього кольору, один, другий, третій, десятий раз, я не витримав
зупинився, питаюся наряду, коли чого ви їздите з одної фари? На що мені люди відповіли, нам гроші не дають для того, щоб купити інші лампочки. І ця організація буде купляти руками, мені дуже смішно. Паша, дякуємо. Величезне дякуємо за телефонний дзвінок. Бачите, вам хочуть перервати, але не можуть, тому що у нас закінчується вже ця частина ефіру. Ответи є на ці питання, так що оставайтесь. Зараз ми Але в іншій частині, друзі, це перша передача на радіо «Голос Талисі» на першому автомобільному каналі. Залишайтеся з нами. Три питання. Законопроект зареєстрований стосовно, як говорять, перехід євроблях на українську реєстрацію. Щоб знати процедури, які існують в парламенті, в першому читанні прийнят законопроект, він прийнятий був більшістю в парламенті, він переходить в стадію обговорення. Зараз це власність комітету, комітет митної політики. Я знаю, багато було засідання цього комітету. І для того, щоб підготувати його до другого читання, комітет аналізує всі питання і в рамках тої бази законопроекту, який буде пропонований, виводить в зал на друге читання. В другому читанні є багато поправок. Тому ці поправки потім зачитуються і парламент приймає в цілому законопроект, потім його підписує голова Верховної Ради, президент. Така процедура існує. Тому я вважаю, ми виходимо на фінішну пряму щодо проблематики євроблях. Питання, скільки отримає держава, скільки багато коштів заплатять люди, яка є екологічна ситуація. Дуже погано. Дуже багато. Зараз. Екологічна ситуація мається на увазі, багато пропонують відмінити стандарти вихлопу газів. Це також питання Євро-5, Євро-4 або піти на Євро-2. Тому це питання дискусійне, воно зараз на площадці цього комітету митної політики обговорюється, набагато зустрічей і представників. Багатьох напрямків було, і я вважаю, що за місяць ми будемо мати рішення цієї проблематики, тому що тягнути далі неможливо, так? Є всі сторони хочуть урегулювати це питання – держава, парламентарі і люди. Тому я вважаю, це буде фінішна пряма, ми будемо мати українську реєстрацію. Скільки з неї платити, яким чином буде процедура і скільки вона буде коштувати, це залежить від того, яким чином проголосують парламентарі в залі. Игорь Анатольевич, но все-таки тут вопрос, который нам постоянно задают, это как бы там ни было, но это решение будет непопулярным. Или непопулярным у тех, кто сейчас купил эти машины за 1000 евро, или у тех, кто ездит и платит все налоги. Вот как Паша, вот уже сейчас он сказал, что жульничество. Да. То есть, чтобы, какой бы сейчас ни был принят законопроект, им все равно многие будут недовольны, поэтому все считают, что этот состав парламента его принимать не будет, поскольку все хотят избраться на второй срок. Я уважаю, что не так... Багато людей, які приходять працювати чесно, якісно. Питання друге, що отримає держава, що отримують люди, який буде компроміс. Ми знаємо, говорили багато, що автівки коштують дорого. Два роки тому парламент прийняв законопроект, по якому можна ввозити один автомобіль і платити менше податків. Це існує. Але вже закінчується. Але закінчується. Але люди, які везли по такій процедурі автомобілі, так, вони будуть говорити далі, а чому ми везли по такій процедурі, так, а друга людина, яка не везла по процедурі, везла євробляху, да, як говорить зараз. А третій, які повинна... пішли на базар, да, купили дуже дорого. Тому я вважаю, це державна політика, вона повинна враховувати тенденцію того, що нам потрібні кошти на паливо, на якість доріг. І також кошти на бюджет, на відшкодування, на пенсії. І в цьому є баланс. Баланс, коли три сторони сідають і домовляються. І говорять отак. Для цього існують закони. І коли вони процедурно проходять через суспільство, через підписання президентом, прем'єром, є поліція, є інституції, які виконують ці закони. Якщо людина не хоче виконувати цей закон, це ну, справа людини. Да? І для того, щоб правильно керувати, як японці говорять, да, можемо зробити там дорожку, де люди ходять, так, а можемо зробити Бродвей і будемо заганяти всіх під автомобілі, які швидко їздять. Тому це така система управління державою. Вона існує, вона працює. Я не бачу особливо багато, я вважаю, що воно буде прийнято і... Там маленькі дискусії залишилися, я вважаю, в рамках місяця. Це не може бути політичною спекуляцією, і депутати не такі, що багато знає людей, які не хочуть більше працювати, тому що дуже тяжко в тій зоні приходити і працювати. Да. Ну, до мене прийшли, є, да. Там потрібно фахово працювати. Ми зараз не будемо включати телефон, Алексей, тому що зараз буде вам розказувати. Опять же, продовження питання Павла. Готові ли поліцейські завтра вже, от то, що називається, к роботі з возраженнями? Тобто, от стоїть чоловік, сотрудник поліції, руками останавливает водителя нашего, и он, естественно, как у нас это очень часто бывает, начинает рассказывать, что это не моя машина, вы снимали соседний грузовик. Это в кращем выпадку, а в гиршем сказать, ты кто такой? Да. Покажи свой жетон. Я свои права знаю, ну и так далее. Готовы или нет? Это вот как раз то, что Павел задавал вопрос об бессилии. А до него подошла тендитна девчонка, вышла там из Приуса. Ты кто такая?
Як перервати? Мікрофон, будь ласка. Насправді, порушення швидкісного режиму – це не єдине правопорушення, за яке фактично передбачено відповідальність, і патрульні поліцейські, так би мовити, відпрацьовують і попереджають, і притягують до відповідальності. І таких ситуацій, я вважаю, у кожного патрульного поліцейського було безліч. А буде більше. В тому числі і щодо адміністративних правопорушень. І, на мою думку, це вже ж специфіка нашого суспільства. І, на мою думку, не зовсім правильна і не зовсім коректна в даному випадку щодо взаємовідносин між тим самим водієм і поліцейським. І я не скажу, що це дійсно там дуже часто трапляється, але це дійсно трапляється. В тому числі патрульні поліцейські, на мою думку, вже зараз і реагують на це, і готові, і мали досвід. Тому я не скажу, що це стане для когось несподіванкою. Проте, на мою думку, відносини правопорушник-поліцейський мають бути інші. Тому я вважаю, що ми до цього прийдемо. А інші – це поступово. У поліцейського більше прав потрібно бути? Тут сказав так, наручники на нього. Забрав машину, я не знаю що. Насправді поліцейський діє в межах своїх повноважень. Сказав, можливо, так, недостатньо це меж повноважень. Во всіх странах всі поліцейські діють в рамках своїх обов'язків, своїх прав. Но коли ми от зараз повернулися з великого проєкту, 10 днів проїздили по Європі, но якщо мене останавливають австрійські поліцейські, мені чомусь не приходить в голову спросити у нього, саме так. Які от саме у вас так. Права? От чомусь в Австрії вам не спадає на думку задати поліцейському безліч адекватних і не зовсім адекватних. Навіть в Білорусі теж якось не хочеться, знаєте, спілкуватися. І ви знаєте, таку думку висловлюють от більшість тих, кого я чув, хто подорожує за кордоном. І чому так? От я, можливо, до вас звернусь, і ви мені зможете пояснити. Тому що зі сторони поліцейських це виглядає, наприклад, досить дивно. Тому що особа, яка поводить себе нечемно, негарно і дуже часто навіть неадекватно по відношенню до поліцейських, у нас чомусь, так би мовити, включає режим законослухняного громадянина за кордоном. Тому що страшно. Это же элементарно, потому что там, я понимаю, что если я... Это въездница гарна, не такая в Украине. Полицейскому даже показалось, что я ему нахамил, то я буду уже сидеть там в кутузке. А здесь, как бы, ну, все равно поеду. На законопроект. Игорь Анатольевич, может, надо как-то это со стороны законодательства еще дожать, чтобы все-таки как-то определить точнее права? Или как вы считаете? Вы знаете, анализующий проблематику цю, и Кабинет министров подання поліції запропонував законопроект, який сьогодні знаходиться в залі для розгляду стосовно урегулювання відносин поліцейського та водія. Також питання дискусійне, да? Чи зупиняти, перевіряти на алкоголь. В Італії, бачите... наприклад, зупиняють всіх. От так виходять 10 поліцейських, всі машини, 20-30 автомобілів, всіх перевірили. Я уявляю, якщо зараз на проспекті Перемоги таке зробити. Ми про це говорили. Зрада, все. Закінчилось. Насправді, це не зрада, це необхідний захід, на нашу думку. І він використовується не тільки в Італії. У сусідній Польщі є таке поняття, як тверезий понеділок. Коли всі їдуть, так би мовити, на роботу після вчорашнього вечора, десь хтось там обов'язково вживав. Нам твереза субота потрібна. І зупиняється весь потік транспортних засобів. Це робиться в місцях, де це дозволяють дорожні умови. І швидко всі водії проходять на огляд на стан сп'яніння. І я хочу, щоб і ви також, і наші слухачі задумалися над цифрою. Понад 114 тисяч тільки виявлених фактів керування у стані сп'яніння у нас за 2017 рік. І повірте... Це враховуючи те, що ви ще не зупиняєте просто так, а тільки... Саме так. Саме так. Це ще то, що виявлено. Про що це говорить? Про те, що у водія відсутня
от таке усвідомлення невідворотності покарання. Тому що всі ті, хто порушують, вони випивають декілька чарок або більше, сідають за кермо і думають, так, я зараз буду їхати рівненько і собі додому доїду, чи там... Головне до, світло да, вімкнути, мене, якщо це да, ніж. Мене ніхто не зупинить, я нічого не порушу. І от я вважаю, що таким саме от світоглядом мислять більшість тих водіїв, які саме порушують. І в тому числі хочу підтримати Олексій, слова. Так, нам вже потрібно йти зараз на паузу. Ще одна смс-ка. Тільки українська реєстрація, безнаказаність – це зразу безвідповідальність, вважає Олексій. Це Радіо Голос Столиці, перший автомобільний канал. Залишайтеся з нами. Швидкості, це перша передача на Радіо Голос Столиці, це перший автомобільний канал. І я зараз, з вашого дозволу, зачитаю декілька смс-повідомлень, тому що їх тут накопичилося дуже багато. Люди пишуть, людей хвилюється тема, це зрозуміло, це видно. Василь Костенко пише, що контроль потрібен 100%, навіть не знаю, чи буду я моргати дальнім світлом, оскільки ліхачів просто величезна кількість. От це довели народ. Так, да, так, да. Але як завжди. Є одне, це до вас, Олексій, прохання, величезне прохання. Якщо карати, то всіх без виключення, каже Василь. Ось так от. Добрий вечір, наконец-то. И наконец-то это случилось. Есть ПДД, и их нужно выполнять всем водителям, говорит Ніна. Ну що ж, дякуємо вам. Сергій, 50 плюс 20 – це було б почти ідеально. Но плюс 10 – це утопія. Время – деньги. Многі працюють на транспорті, коли стануть артерії міста в тянучки, то вот человек опоздает на работу. Ну, так, на всякий случай, да, вот такая одна небольшая ответ-ремарка. Из всех европейских стран, вот на настоящий момент, единственная европейская страна, где разрешено движение в городе 60 км в час, это Азербайджан, если его считать европейской страной. Больше этого нет нигде. 50 – это нормальная скорость. Тут у меня вон целая пачка, я готовился, но, к сожалению, даже не хватает времени на то, чтобы привести какие-то факты. Это, тут дуже цікаво таке самостоятельно. Сповідомлення, які ще зачитував, що в другій частині до Олексія. Що там з балами? Людей це хвилює. А, про балом, да, зараз да. Скажу. І зараз ще договорю просто мисль, що ми робили самі вже неоднократно заміри, і це вже доказано теж неоднократними дослідженнями, що при рівній скорості транспортного потоку, навіть при ограниченні 50, транспортний поток їде сюди 60. Тут ж нікуди не денеться, навіть буває чуть більше. Але при от цій скорості ми доїжджаємо до той, із пункту А в пункт Б швидше. За те ж час, не менше. Чем при вот в таком рваном ритме, когда одна машина едет 50, одна 60, одна 120, одна 140. В общем, если идет ровно поток, это даже вот проверено в европейских городах, мы доезжаем за то же время. Это миф, это неправда. Я хочу добавить, что на сегодняшний день немає той институції ні в країні, ні в місті, яка займається безпекою дорожнього руху. Тільки в Києві зараз, на протязі 2 років, які ми створювали, це створено, скажімо, департамент з організації безпеки дорожнього руху. Це почнемо міряти, почнемо думати, да, це тільки Київ. А всі міста повинні мати департамент безпеки дорожнього руху. Або якась інституція, яка б займалася аналізом трафіку, куди люди їдуть. І це відповідальність міських голів. Я їм скільки говорив, організуйте у себе безпеку дорожнього руху. То буде в країні безпека дорожнього руху. Тому це питання тільки зараз задається. Так? Я думаю, якщо Київ покаже приклад організації безпеки дорожнього руху, не кивати, що 50, поліція, погано паркування вистачає. Потрібно думати за людей. І я вважаю, параметр ефективності роботи влади, за скільки часу людина доїжджає з місця на роботу і додому. Якщо це, наприклад, в Києві зараз 45 хвилин. Якщо міська влада зробить так, що це було 30 хвилин, то хвала велика. Якщо це буде час, це відповідальність тої влади, яка керує, яких люди вибирають. Ну и при этом все равно надо понимать, что даже если будет это 30 минут, но это будет максимально безопасно, да, должно быть. То есть мы должны в первую очередь говорить о том, что это безопасность вашей, ваших детей. Про баллы, Алексей. Что там с баллами так? Забыли про баллы-то? Чи можна порушувати там 2-3 рази, а потім же? Саме бали передбачені для системи автоматичної фіксації. Нагадую, що вони передбачені для автоматичної фіксації. Зараз ми маємо систему фіксації швидкості не в автоматичному режимі. Тому на даний момент ці бали не застосовуються. Далі є декілька нормативно-правових актів і законопроект щодо впорядкування саме використання цих балів, які в майбутньому,
я думаю, тут Ігор Анатолійович скаже, будуть розглядатися у Верховній Раді, які чітко визначать там порядок списування цих, як будуть використовуватись бали. Але наголошую, що це для системи, яка працює в автоматичному режимі. Зараз ми про це не говоримо. Ну, тому тому за бали не треба переживати поки що. К вам можна просьбу лічною, там, де-то, коли будете розглядати, де-то от эту страничку з балами, можете збросити? Там, я знаю, що буде. Щоб ніхто не видел його більше. Списування балів за порушення не буде. Навпаки, буде нарахування балів за погану їзду. Тому що те, що ми маємо, наприклад, у вас 100 балів, так, і ви можете, наприклад, приїхати 5 червоних світлофорів, ну, це неправильно. Такого не буде, тому не працює. Це кредитування нарушення. Так, дуже така цікава річ. Якщо весь рік їздив правильно, і виходить так, що 31 грудня у мене там 100 балів, я можу виїхати і до Одеси просто як дати. Ну, а що? Ну, так, що просьба від нас, і, наверное, многих наших слушателей і зрителей, ну, як-то да, з цим. Саме на це покликаний, от саме, щоб знівелювати такі можливості, моменти, саме на це покликаний і в тому числі міністерський законопроект, який був запропонований міністром внутрішніх справ. Я думаю, що він буде підтриманий. А от цей законопроект, про який ми зараз говоримо, це от 7286, це інший законопроект, але є дуже і дуже важливим у сфері безпеки дорожнього руху. Так, він також ініційований міністром внутрішніх справ, потім був підтриманий на уряді і пішов до Верховної Ради як урядовий. І він містить ті дуже і дуже важливі зміни, які нам потрібні у сфері безпеки дорожнього руху, які дійсно дозволять нам зробити ті кроки і покращити цю ситуацію. От, ну, наприклад, наприклад, там дуже багато змін, але я приведу декілька кричущих. Наприклад, зараз, якщо ми зупиняємо водія у стані сп'яніння, складаємо протокол, протокол йде до суду, суд притягує до відповідальності, водія позбавляють права керування, і далі він може сісти за кермо, і якщо ми його зупинимо, то штраф, який передбачений за керування, будучи позбавленим права керування, 510 гривень. От він за рік, в кращому випадку, ми його разів 5 зупинимо, він 5 разів заплатить по 510 гривень, 2500, і в принципі можна їздити без посвідчення. Це боляче мені зараз говорити, але це те, що є. Такий самий штраф передбачений і за те, що ця ж особа керує взагалі без посвідчення водія. Тобто, в принципі, скільки зараз в автошколі коштує пройти курс? Я просто не знаю. А, то колись їздить без прав дешевле, виходить. Колись це коштує... Та ні, мені здається, навіть більше. Там 4 тисячі гривень. А враховуючи, що поліція ще не зупиняє просто так, то можна їздити цілий рік, в принципі. Коли там? Ну, зупинив раз, там 500 гривень заплатив. В тому числі. Тому що підстави зупинки транспортних засобів передбачені в статті 35 закону про національну поліцію. Їх 9, і поліцейські зупиняють на цих підставах. І тому є от такі дійсно моменти. В тому числі відрегульовані відносини саме поліцейський водій транспортного засобу для того, щоб не виникало незрозумілих ситуацій, для того, щоб і, по-перше, водій знав свої права і обов'язки, і поліцейський чітко знав свої права і обов'язки, і команди, чи там, що може вимагати від водія. О, тут мені завжди також... кажеться, що важніше було, щоб водитель знав права і обов'язки поліцейського. От так. В тому числі, і вони відрегульовані як в одну сторону, так і в іншу. В тому числі передбачається, що там підвищення відповідальності щодо суттєвого перевищення саме швидкісного режиму понад 50 кілометрів на годину. Щодо впорядкування питань щодо дорожньо-транспортних пригод. В тому числі відповідальність в дорожньо-транспортних пригодах з потерпілими, де передбачено в тому числі керування у стані сп'яніння, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими там від середньої... Солидна поруки, коли відпускають також. В тому числі дуже важливий момент також, правильно підказує Ігор Анатолійович, що у нас на даний момент є дуже важливий два таких нюанси. На даний момент справа по 130, тобто за керування у стані сп'яніння, може бути закрита
за малозначністю, або передано на розгляд до трудового колективу. Тобто, фантастично. Нас... Частне підприємство, я хотів сказати. Да, ну, тобто, їде водій Василь, ми його зупиняємо, суд віддає на розгляд до трудового колективу, збирається головний бухгалтер, директор і каже, ну, блін, Вася, ти... Ти, ну, простіть. Оце дарма. Оце 30% таких справ не таким чином ідуть. І дійсно, є дуже... 30%, да? Дуже великі офіси. Ви якісь фантастичні речі просто розказуєте в ефірі. Так, ще більше, я вам скажу. Фактично, правопорушення, яке, на мою думку, є одним з найтяжчих кодексів України про адміністративні правопорушення, 10 200 гривень штраф в перший раз і позбавлення права керування строком на один рік, закривається за малозначністю. Ну, їхав, трошки випив там. Все, іди. Він не хотів, так да. Вийшло просто. Не хотів, ну що ж там. Да, до речі, Сергій пише, без контролю правил дорожного движения превращается в рекомендации дорожного движения. Вот так считает Сергей. И еще ось такие навіть приходят нам. Верните ГАИ, будет порядок. Полицию сейчас никто не боится, Ирина пишет. Ну, не будем, не будем. Дуже спірний момент, тому що рідко, але бачу такі висловлювання, і хотів би сказати, що той, хто так висловлюється, повинен пригадати всі нюанси, які існували. Ірина просто не керувала. Вона просто не, да, давайте я платформу виставлю, таку іншу, як на якій ми базуємося сьогодні стосовно безпеки дорожнього руху. Взагалі, раніше радянська система була в тому, що водій, який тільки сів за кермом, буде винуватий завжди. Щоб не вийшло. Європа пішла по другому шляху. Для того, щоб мінімізувати аварійність на дорогах, вони сказали, що людина має право на похибку, і ми зробимо все як система для того, щоб похибка не була такою фатальною. І повністю міняється концепція безпеки дорожнього руху. І цією концепцією сьогодні 500 міст в Європі мають нульову смертність. Що вони роблять? Вони слідкують за якістю інфраструктури, якістю доріг, якістю керування трафіком, де потрібно 50, де потрібно 30. Ви бачите, в містах Європи, де багато людей, там 30 кілометрів. І від цього виграє суспільство, тому що нульова смертність – це дуже важливий фактор, до чого ми йдемо. Тому що, міняючи систему цієї безпеки дорожнього руху, не краще, то цього всі говорять. Ми не будемо карати, будемо попереджувати, але якщо ти порушив, плати кошти. І ця система буде доводити до того, що ми повинні зменшити максимально аварійність і смертність на дорогах. Це нормальна концепція. Ну, на жаль, вже час у нас вичерпаний. Можна ще було дуже багато говорити на цю тему. Є, безліч смс-повідомлень. Я не знаю, на жаль, їх можуть в Фейсбуці розмістити, ну, хоча б, тому що, можливо, так, дуже багато запитань, і по євробляхам дуже багато запитань. Люди вже прохають, щоб навели цей порядок на дорогах, з приводу інфраструктури і перевізників. Ну, тут можна ще одну годину просто говорити з приводу цих смс-повідомлень, які до нас надходять. Ми ще телефон не вмикали практично, так? Тут ще була червона лінія. Ні, не згоріло, у нас розкалений красний. Ми не могли просто прийняти телефон. Ні, я думаю, що ми продовжимо цей розговор і ще не раз. Що ж, друзі, дякую величезно, що залишали з нами на першому автомобілі на радіо «Голос столиці», а в студії Віталій Новак, також Олексій Білашиський, це перший зам начальника департаменту патрульної поліції, Ігор Діденко, народний депутат. Мене звати Олександр Федченко. Всього найкращого.